Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Більше тонни водоростей витягнули з води у парку Топільче в Тернополі. Її очистку розпочали вперше за останні 30 років. Беру борону на лодку, плуву на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростю до берега. Водія пасажирського автобуса, який на Трибувлянщині зіткнувся із вантажівкою, перевели до обласної університетської лікарні. 20 чоловік в салоні було. Було 20 трупів. Я не втік. Якби пішов, був лоб, фура у нас. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» допомагають двом багатодітним сім'ям зі Збаража добудувати і утеплити будинок. Я рада, що добудують хату, і я буду грати. Більше тонни водоростей витягнули з водойми у гідропарку Топільче в Тернополі працівники водного господарства області. Про це сьогодні повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, очистку води в парку розпочали в п'ятницю. Це роблять вперше за останні 30 років. З бюджету тернопільської громади для цього виділили 1 мільйон 302 тисячі гривень. Як чистять водойму, Світлана Лазорик бачила. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, плуву на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростю до берега. Іначе їх немає як витягнути, а земснаряд воно забиває. Далі за допомогою земснаряду робітники будуть викачувати на мул. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 – 1,70 – то буде достатня глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме – не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини, концентруються. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах, осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ляскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку було прийнято 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. Водія і пасажира автобуса, які потрапили в аварію в селі Струсів Теребовлянського району, перевели в обласну університетську лікарню. Про це сьогодні повідомив головний лікар Теребовлянської центральної районної лікарні Михайло Никеруй. Аварія сталася у суботу, 3 серпня. Тоді причіп вантажівки врізався в автобус із 23 пасажирами. Ми в ортопедичному відділенні Тернопільської обласної університетської лікарні. В цей момент тут перебувають 4 травмованих в дорожньо-транспортній пригоді у селі Струсів. Водій автобуса, що рухався за маршрутом Вінниця-Яремча, Володимир Мельник – житель села Сівка-Калузька Калузького району Івано-Франківської області. У нього травми коліна та щиколоток ніг. Він розповів, як сталася аварія. Ми виїхали з Тернополя у 14:40 і доїжджаємо до Струсова. Туди було, напевно, з півгодинки ми їхали. Піднімаючи в Струсові, вже на кінець Струсова до гори, на зустріч фура летить. І прямо на нас. Я тут замітив і почав втікати.
фуру я минув, а прицеп розвернуло, і прицеп в нас влетів. І мене викинуло, я за то ж вісів. То цілі 20 чоловік в салоні було. Бо було 20 трупів. Я не втік. Якби пішов, був лоб фура у нас. Так їм трохи втік, а прицеп так і нас довгнав. Лариса Стецько – пасажирка автобуса, що потрапив в аварію. Каже, її сім'я, чоловік та донька їхали з Вінниці на відпочинок в Яремче. Я пам'ятаю тільки вже звук удару, тому що я сиділа, виходить, третє-четверте місце у нас було, чоловік сидів на другому місці, тобто зразу за водієм. Ну, я тільки пам'ятаю звук удару, цей удар і все, як мене вже викинуло з сідушки. Секунда діла, да, і все. І далі вже все, отаке все, кров, чоловік, пам'ятаю, стоїть, вже тільки нога його ж зажало там сідушкою. Дитина вся в крові теж стояла так. Сергій Стецько сидів в автобусі за водієм. Каже, у нього черепно-мозкова травма, струс мозку та перелом лівої ноги. За його словами, ногу прооперували. Завезли нас в районну лікарню, а з лікарні районної бачили, який мене отюк пішов. Зразу завезли в Тернопіль. Зразу вночі того ж дня, з неділі на суботу, робили операцію. З суботи на неділю робили операцію. Далі треба, поки стухне отюк, гематоми зійдуть усі, тому що тут був внутрішній крововилив. Зробили цю операцію, щоб вся кров ушлася і отюк спав. Тоді треба робити операцію, тому що там розроблені кістки. Тобто заберуть ось цей апарат, і Лізарова забереться, а там будуть вже складати кісточки, пластину ставити. Там кусок кістки відпадено. Треба, напевно, пластину ставити. За словами травмованих, після виписки подаватимуть в суд на водія вантажівки. Ці кадри відзняті у суботу, 3 серпня, на вулиці Миру в селі Струсів Теребовлянського району. На них ви бачите місце аварії. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, вона трапилась близько 15-ї години на автодорозі Івано-Франківськ – Буча-Чернопіль. На місце події виїжджала слідча оперативна група, яка встановила, що на повороті зіткнулися автомобіль МАЗ, який рухався з причепом, та пасажирський автобус «Еталон», в якому їхало 23 пасажири. В результаті дорожньо-транспортної пригоди причеп від вантажного автомобіля відірвався і зіткнувся з автобусом. Від цього удару потерпіли водій та троє чоловік. Це сім'я з Вінниччини, двоє дорослих і дівчинка 15 років. Всі ці четверо осіб після цього звернулися в лікарню за медичною допомогою. По даному факту слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 286 частина 1 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, що спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Вона передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Із лікарями травмованих нам поспілкуватися не вдалося, адже вони проводять операцію. Про це повідомила травмована в аварії Лариса Стецько. Із керівниками фірми, причіп вантажівки якої врізався в автобус, нам зв'язатися не вдалося. Волонтери у Збаражі допомагають двом багатодітним сім'ям добудувати і утеплити своє житло. Також зводять вуличну сцену на території місцевої школи. Ці волонтери – представники культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» благодійної організації «Львівська освітня фундація». Про це повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 25 волонтерів проєкту і ще їм допомагають стільки ж волонтерів – жителів Збаража. Подробиці у сюжеті Ірини Терлюк. Волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» фарбують лавки для вуличної сцени, яку мають звести на території другої Збаразької школи. Лавок має бути 80. Ми взагалі робимо цю сцену, бо в нашій школі є актовий зал, але там ми багато років проводили там всякі концерти, але, як сказати, вже в не найкращому стані цей зал. І оця літня сцена, по-перше, там буде більше місця, більше людей зможе приходити туди, і будуть проводитись різні концерти для міста, не тільки для нашої школи. Це проєкт сцени. Його розробили інженер-проєктант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик, які працюють в архітектурному бюро при Збаразькій міській раді.
Сама сцена по кошторису буде коштувати практично 500 тисяч, півмільйона. Це дуже великі кошти. А лавочки будуть коштувати десь 100, біля 100 тисяч. Одна лавочка повністю вже готова, це є 1000 гривень. Тобто от ми вже маємо майже готові довести до завершення 40 лавочок. Ну і решта ще будемо працювати. На будівництво та облаштування вуличної сцени із фонду Міністерства молоді і спорту Львівської освітньої фундації та збаразки волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» поки що виділили 60 тисяч гривень. Загалом вартість сцени – 500 тисяч гривень. Збудувати її планують за 2 роки, каже координатор проєкту «Будуємо Україну разом» Марія Багрій. Це територія, де планують збудувати сцену. З лівого боку буде знаходитися саме сценічна та площадка розміром 10 на 9 метрів. З одного боку буде пандус для людей з особливими потребами, з другого боку буде сходи, спереду буде бруківка для того, щоб можна було ще задіяти для якихось локацій. Вся решта територія майже до кінця – це будуть глядацькі лавочки, передня частина з них будуть стаціонарні, другі частини будуть зйомні, переносні, їх можна буде використовувати і в навчальному процесі, а там можна буде організовувати квести, різні заходи, спортивні змагання. Волонтери сьогодні розпочали допомагати двом багатодітним сім'ям. Для однієї добудовують будинок, для іншої – утеплюють помешкання, розповідає адміністратор табору проєкту «Будуємо Україну разом» Марина Балака. За її словами, на проведення робіт у кожному будинку Львівська освітня фундація виділила по 20 тисяч гривень. В деяких містах сім'ї самі подаються на допомогу, тому що ну, інколи це єдиний шанс їм допомогти. А в цьому місті місцева команда там декілька сімей виділила. Ми приїхали в березні до них в буртур, такий ми буртур перед таборами проводимо. Подивилися, і ці сім'ї нам підійшли, по-перше, за категоріями, по-друге, вони будуть комунікабельні, це дуже важливо, адже волонтери так само хочуть спілкуватися і бачити, кому вони допомагають. Тут проживає багатодітна сім'я Володимира та Анжели Чубарів. У них 3 дітей. Волонтери добудовують кімнату до їхнього житла. Ми зараз добудовуємо площу для сім'ї Чубара. І зараз площа хати становить 6 на 3 метри. Ми розширюємо на таку саму площу, 6 на 3. Ми завезли газоблоки і цемент орієнтовано на 18 тисяч гривень. І разом з накриттям сума дійде десь до 25 тисяч гривень. Я рада, що добудують хату нам, і я буду догратися. Ми знаходимося на подвір'ї Андрія Драпали, учасника бойових дій на сході України, який разом з дружиною Оленою виховує 4 дітей. Зараз його будинок волонтери готують до утеплення. Ми сьогодні зранку почали оббивати хату. Вже, як бачите, є прогрес від старого матеріалу. І будемо клеїти новий. Це пінопласт на клей. Ми закупили матеріалу на 18 тисяч. У нас є такі 2 інструменти. Сокира, там, нею легше, бо вона гостріша. Нею можна більші куски відвалювати. А загалом молоточками. Конструкцію, яку на даний момент от, людям, які допомагають мені, моїй сім'ї, волонтери, їм було удобніше десь, де високо, ну, от треба їм сконструювати таку конструкцію. Зимою зараз, те, як ви знаєте, що морози вони трохи зараз холодніші, може буде колись і тепліше, але дійсно 4 дітей виховуємо. Дружина не працює, бо в декреті, ну, на одну зарплату. Витягуємо, як можемо. Дуже би хотів ще подякувати ще раз організації, що є волонтери такі, які дійсно щось допомагають. Завершити утеплювання будинку для сім'ї Драпалів та добудовувати помешкання родини Чубарів волонтери планують за 2 тижні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всього на проєкту «Збаражі», каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту має виділити 160 тисяч гривень, Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч, і волонтери проєкту «Будуємо Україну разом», які проживають у «Збаражі», зібрали близько 40 тисяч гривень.
І на завершення про спорт. Чемпіонат України із санного спорту на санкуроликах серед юніорів завершився у Кременці. За підсумками 4 змагальних днів, результати перегонів такі. Серед юніорок переможницею стала Юліана Туницька з Кременця, срібло у цій категорії здобула Олена Смага зі Львова і бронза у Наталії Хитренко із Кременця. Серед юніорів кращий результат показав Ігор Стахів зі Львова, друге і третє місце у кременецьких спортсменів Олеся Вальнюка і Олександра Сохацького. В естафеті перше місце здобула команда «Львів-1», друге місце у команди «Кременець-2» і бронза у команди «Кременець-1», повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Нагадаю, чемпіонат розпочався на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки в Кременці 1 серпня. Тернопільську команду на ньому представили 18 спортсменів віком від 15 до 20 років, повідомив Анатолій Малищик. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.